Подвійна облава в окупованому Криму. Зранку російські силовики вдерлися до осель кримських татар Рустема Мустафаєва в Криничках та Ісмаїла Юрдамова, імама з села Джумаелі, що в Іслям-Терецькому районі. Нині це Кіровський. Донька Юрдамова нарахувала щонайменше 5 російських силовиків, озброєних автоматами. На просьбу позвонить сказали, что нельзя звонить, только в фильмах такое бывает. Телефоны забрали. Окупанти обнишпорили кожну кімнату і кожну технічну споруду у пошуках нібито забороненої літератури. Врешті Ісмаїла Юрдамова звинуватили у нібито незаконній місіонерській діяльності та готуються невдовзі розглянути адміністративний протокол. Буцімто чоловік не підпорядковується муфтіяту колаборантів, хоча сам він це спростовує. Прошлись по территории мечети, по зданиям мечети. После этого меня увезли в Кировское, в отделение полиции туда. И там в кабинете сидели, и там, в основном там составляли документы, по ходу задавая некоторые вопросы. Почему там в ДУМК не зарегистрированы там или еще что-то, на что я отвечал, конечно, что наша мечеть находится под юрисдикцией ДУМК. Можливо, окупаційному духовному управлінню мусульман Криму дошкуляє те, що Ісмаїл Юрдамов – обраний громадою імам, який уже більше 20 років проводить п'ятничні молитви у місцевій мечеті та має повагу своєї громади. Ба більше, Юрдамов постійно підтримує кримсько-татарських бранців на судилищах в Криму та Ростові-на-Дону, а також публічно виступає на їх підтримку від імені громади Джумаелі. Донька кримця пов'язує облаву та адміністративне переслідування саме з небайдужістю батька до долі народу. Ми народ, який бореться друг за друга. Ми народ, який не оставить друг друга в біді. Собираємося і далі будемо збиратися. Численні облави – це спроба тиску, щоб змусити Кремль втратити власну ідентичність, вважає Рустем Мустафаєв. До його оселі в Криничках, що неподалік Джумаелі, окупанти також прийшли буцімто у пошуках зброї, наркотиків і заборонених книжок. Після обшуку в активіста забрали збірку хадисів «Сади праведних», яка цілком законно продається в українських книжкових крамницях, але під забороною в Росії. Последние эти года очень многих ребят наших посадили, и я считаю, что это незаконно. Но все-таки я к такой мысли прихожу, это всячески препятствовать, чтобы крымские татары, как мусульмане, избегали изучения своей религии. Рустем Мустафаєв, так само як імам з Джумаелі Ісмаїл Юрдамов, публічно підтримує кримців, яких росіяни звинувачують у нібито тероризмі. У листопаді десятки озброєних силовиків вже приходили з облавами до незалежної релігійної громади Алушта. Тоді окупаційний центр протидії екстремізму також цікавився, чому кримці відмовляються підпорядкуватися фейковому муфтіяту.